Перебуваючи разом із журналістами телеканалу «Здорова Україна» у прес-турі в Закарпатській області, ми запитали у місцевих жителів, чим по завершенню нашої мандрівки ми могли б зацікавити глядачів, аби і вони обов'язково побували у цьому благословенному краї. Відповідь не забарилася. Наше чудове Закарпаття можна порівняти із старовинною гуцульською скринею, вщент заповненою коштовностями, сказали вони. Адже гуцульських міст і містечок, сіл і присілків, які своєю красою і колоритом викликають справжнє захоплення у мандрівників, тут не злічити. І кожне із них має своє, притаманне лише йому обличчя, яке запам'ятається вам назавжди. Взяти хоча б село Ділове, розташоване неподалік районного центру Рахів. Якщо ви любите старовинну архітектуру, то вам обов'язково треба тут побувати. Окраса села Ділове – ось ця дивовижної краси дерев'яна церква Різдва Пресвятої Богородиці, побудована у 1750 році. Цей дім Божий, зведений гуцульськими майстрами без жодного цвяха, ще за часів радянської влади визнали пам'ятником архітектури. Дивно, але факт залишається фактом. Навіть тоді, у часи так званого войовничого атеїзму, компартійні керівники зрозуміли – знищити таку рукотворну красу означає підписати вирок своїй власній духовності, розписатися у персональному невігластві. Отож, древню божницю не підпалили, не знесли екскаватором, як це, на жаль, часто густо траплялося у інших українських містах і селах, а навпаки зберегли для нащадків. Намолена церква. Так зазвичай люди говорять про храми, яких душа ваша немовби співає під древніми образами, звільняючись від смутку, турбот і печалі. З усіх сторін храму на вас дивляться лагідні і водночас суворі лики православних святих, а по тілу розливається справжня благодать Божа. Ми лише якихось півгодини перебували у церкві Різдва Пресвятої Богородиці, але відчули у собі якісь дивовижні позитивні зміни. Та й внутрішнє оздоблення храму назавжди закарбувалося у нашій пам'яті. Адже ця древня закарпатська божниця є однією із небагатьох церков, що має збережений первинний інтер'єр. Основний об'єм – це видовжена базиліка під двосхилим дахом з низькою баштою, вкритою шатром із маківкою. У церкві і до нашого часу повністю зберігся ганок із різьбленими стовпчиками і трикутним дашком, влаштованим на випущених брусах. Вище – великий трикутний фронтон. Досить своєрідними, як для закарпатської архітектури, є голосниці башти у формі чотирьох аркових віконець із кожного боку. А дзвіниця церкви Різдва Пресвятої Богородиці за своїми архітектурними і художніми характеристиками є одним із найдосконаліших витворів гуцульської народної архітектури. Після відвідання храму чомусь дуже закортіло напитися води. Що ж, тоді пропонуємо заїхати хоча б на кілька хвилин до села Кваси, що на Рахівщині, запропонували організатори прес-туру. Яка там чудова мінеральна вода. Повірте, ви такої водиці з роду віку не куштували. Та й архітектура у Квасах замилуєшся. Окраса села Кваси – його санаторій-профілакторій «Гірська Тиса». Свою історію він веде з 1958 року, коли тут відкрили одноіменний пансіонат. Спочатку він планувався як спеціалізований медичний заклад. Тут за допомогою унікальної місцевої мінеральної води мала реалізовуватися відновлювальна програма для льотчиків-космонавтів СРСР і персоналу атомних електростанцій. У 2008 році, після капітального ремонту, санаторій «Гірська Тиса» відновив свою роботу, створивши чудові умови для лікування і відпочинку в Карпатах у безпосередній близькості до відомих українських курортів Буковель і Драгобрат. Після відвідання санаторію «Гірська Тиса» ми вирушили у дорогу, зробивши невелику зупинку на околиці села Кваси. Тут у кількох метрах від траси є непримітне джерело, яке місцеві жителі лагідно називають «наш сімейний лікар». Вода з нього виточується невеличкою цівкою. Але якої якості, якої чудодійної сили ця вода? Ну що, попробуємо водички? Карпатської джерельної. Мінерально настояще.
Смачна, апетитна, добра карпатська вода, якою ми скуштували на околицях села Кваси, що на Рахівщині, пробудила у наших організмах справді шалений апетит. І де б його скуштувати оригінальних карпатських страв, поцікавилися ми у наших гостинних господарів. Жодних проблем, відповіли нам організатори престуру. І запросили до одного із найколоритніших місцевих ресторанів «Колиба», розташованому у самому географічному центрі Європи, біля села Ділове. Але для того, щоб ви зрозуміли, якої якості і у якій кількості тут готують їжу для шановних гостей, давайте, ну, хоча б на півгодини ухилимося від основного маршруту і завітаємо на територію Карпатського біосферного заповідника. Зробимо це, аби ви зрозуміли, що є гордістю і славою закарпатської кухні. Дещо несподівана пропозиція, відверто кажучи, нас здивувала і водночас заінтригувала. І ось столичні акули пера разом із організаторами престуру із села Кваси переїхали на територію демонстраційного форелевого господарства, у ставках якого на фоні неповторних карпатських гір вирощують кілька видів найшляхетнішої риби, яка водиться у чистих і прозорих річках цієї природної перлини України. Про детальну класифікацію лососових риб і особливості їхньої будови розповідає експозиція мініатюрного місцевого музею. Але нас, як справжніх мандрівників і рибалок, цікавлять не наукові плакати і графіки, а власне риба. Он вона, ріднесенька, і он її тут скільки. Як тут не згадати слова із добре відомої дитячої казочки про вовка і лисичку. Ловись, рибка велика, ловись, рибка маленька. А тепер ми в процесі ожидання. Не дуже. Опа. Рибка вже на гачки. Крючки. Так, буде з кожною рибою, яка є наше українське сало. Жадність до добра не приводила нікого ще. Емоції від спілкування із живою природою б'ють через край. А тут ще й така майже фантастична зустріч із ще одним казковим персонажем, якого ми зустріли у самому серці Карпатських гір. Проходіть, дивіться на нашого Потапича. Привіт, Потапич, кажись, молода. Молчить. Ну, глаза-то хитрі. Небось, форельки-то поїв втихаря, поки ми тут в отъезді були, а? Потапич. Голодним точно не остався. Ну так, йдемте пожаримо нашу форельку. Що ж, як мовиться, до роботи, шановне панство. Щойно виловлену, свіженьку, чудової якості, дивовижно смачну і дуже поживну карпатську форель цього дня нам пощастило спробувати на смак у ресторані «Колиба», який має статус музею. Так-так, виявляється, і таке можна побачити у благословенному Закарпатті, буквально за два кроки від географічного центру Європи, який, про що ви вже знаєте, знаходиться в урочищі Бутин, біля гуцульського села Ділове. Ресторан – це справдешня гуцульська двоповерхова колиба, оформлена у національному стилі. Його господарі зібрали тут сотні, якщо не тисячі унікальних ужиткових речей закарпатського регіону. Кожна зала, в якій можна непогано і, що не менш важливо, не надто дорого перекусити, слухаючи веселі закарпатські мелодії, це своєрідна і з любов'ю підібрана тематична експозиція стародавніх ужиткових речей, які використовували у своєму побуті наші діди і прадіди. Чого ми тут тільки не побачили? Колекція збиралася роками по усіх найвіддаленіших куточках Рахівщини. Щось купувалося, а щось тутешні гуцули просто дарували. Візьміть, будь ласка, люди добрі, нам не шкода. Адже все це для доброї справи, щоб мандрівники, які приїздять до нас в гості, бачили і розуміли, у чому краса, велич і неповторність славного закарпатського краю, справжньої перлини у величному намисті неньки України. Отож, якщо і вам коли-небудь випаде щаслива нагода подорожувати трасою Львів-Рахів-Мукачево, не прогавте шансу, зупиніться на березі Тиси і обов'язково відвідайте цей ресторан-музей. Обіцяємо, це буде незабутня мандрівка у минуле гуцульського народу. У чому за сприяння готельного комплексу «Рахів» під час перебування у Закарпатті переконалися Кіра Шпанько, Сергій Комісаров, Станіслав Липовський і Таміла Караєва.